Вітаю, товариші правоохоронці! Ми зібрались з вами напередодні третьої річниці початку Революції Гідності. Коли українці вийшли на Майдан, щоб захистити своє право жити у вільній, незалежній країні. Щоб захистити майбутнє своїх дітей. Щоб не дати перетворити Україну на російську колонію. Тоді ми перемогли, але отримали обескровлену країну. Замість грошей величезні борги. Розбіглись з переляку керівники як в центрі, так і в регіонах. Зруйнована армія, паралізовані силові структури. І саме з цим скористався ворог Російська Федерація, яка розпочала військову агресію в Криму. Вони хотіли знову відновити свій контроль над цією Україною. І саме тому розпочалась сепаратистська пожежа в більшості областей півдня і сходу нашої держави, починаючи від Харківської і завершуючи Одеською. В цих областях ми змогли знищити, зупинити сепаратистську заразу. І розуміючи, що вони програють, Росія кинула війська на схід нашої країни. Розпочалась війна. За інформацією Генштабу того часу, для того, щоб відновити боєздатність нашої армії, провести мобілізацію, створити заново зруйновані військомати, треба було, за їх розрахунками, не менше декількох місяців. А у нас не було часу. Захищати країну треба було негайно. Зупиняти ворога треба було негайно. І у мене не було іншого варіанту, як звернутися до українських патріотів і сказати, що ми розраховуємо на добровольців. На добровольців, які повинні стати в правомі за свою країну. І саме тоді ми створили Національну гвардію. Саме тоді з міністром Аваковим почали формувати добровольчі батальйони спеціального призначення Міністерства внутрішніх справ, які з звичайною стрілецькою зброєю, без військової техніки, без потужної зброї, одягу не всіх було однаково, пішли і стали за свою країну. Пішли і зупинили сильного і жорстокого ворога своєю кров'ю. Багато наших побратимів віддали своє життя. Я прошу, друзі, шануємо пам'ять загиблих героїв. Хвилину мовчання. Тоді наші добровольці зупинили ворога. Дали можливість побудувати сильну українську армію, створити потужну Національну гвардію. Але плата була дуже висока. Ми сьогодні тут, на Київщині, відкриваємо меморіальний комплекс, який назавжди буде нагадувати всім про героїв-добровольців, про 23 хлопців, які не чекали повісток військкоматів, а самі пішли. Саме пішли, щоб
за свою Україну, за своїх дітей, за свої родини, за всіх українців віддати саме цінне, що у них було, їх життя. Господь каже, що нема більшої любові, ніж віддати життя своє за свого ближнього. Вони безмежно любили своїх дітей, своїх рідних, свою Україну. І зараз вони в небесному воїнстві дивляться на нас. І ми повинні відчувати свою відповідальність за їх подвиг, за їх і наших рідних, за нашу Україну і наш обов'язок захистити країну і звільнити її від всіх її ворогів. Нехай Господь береже рідних і близьких, наших героїв. Нехай Господь береже нашу країну. Слава Україні! Героям слава! Нагороду отримали дружина Олена Миколаївна та доньки Олена і Віталіна. Служу народу України! Голову не завершено. Лупи, дивномети і гармати. Дякуємо вам, документи. Дякуємо. До побачення.